товариство з обмеженою відповідальністю «Агросем». Передові технології в гармонії з природою. Агрохолдинг «Мрія». Зрощуємо успіх. Товариство з обмеженою відповідальністю «Буджач Агрохлібпром». Насіння з Буджача – гарантія вашого урожаю. Вітаю всіх, хто дивиться програму «Сільський календар». Партнери програми – товариство «Агросем». Ми розмовляємо мовою рослини. Агрохолдинг «Мрія». Зрощуємо успіх. «Буджач Агрохлібпром». Насіння з Буджача – гарантія вашого урожаю. На свято Різдва Пресвятої Богородиці наша знімальна група завітала у село Очеретне, що на Кременеччині. Того дня у селі був храмовий праздник. Він об'єднав ще одну подію – відкриття та посвячення хресної дороги біля церкви. Люди зійшлися з усієї округи. Зустріч наша з односельцями, гостями села відбулася біля церкви. Наше село невелике за кількістю людей, але люди дружні. І ми стараємося, щоб якось щось зробити, щоб було гарно, щоб воно якось було і для людей, і для своїх людей, і для приїжджих, що до нас приїжджають. Значить, церкви наші зараз на сьогоднішній день 106 років. Побудована вона в 1912 році. А було сторіччя церкви, приїжджав владика до нас. Йому теж тут в нас сподобалося. Так як і по всій Україні, щоб сказати, що тут є забезпечення працею, роботою, то, на жаль, такого немає. Люди виживають, ну, переважно більшість їдучи за кордон, Польщу, але багато є людей, які тут займаються сільським господарством, займаються роботою на своїх присадибних ділянках. Те, що люди працелюбиві до праці, до сільського господарства, тільки що, на жаль, немає їм такої допомоги, щоб вони могли працювати в загальному всі масово, можна сказати, щоб залучити всіх людей. Їхала в ваше село, і що мене найбільше вразило? Ну, дороги нема. Кажуть, газу нема. Його вже, напевно, і не треба. Люди не дуже переживають, що газу немає. Але що ви якісь такі всі дружні, що у вас є порядок всюди. Так, я можу теж це відмітити, тому що будь-яка робота, яка би не була тут на населених пунктах, коли б ми тільки починаємо її робити, люди підключаються, люди хочуть, щоб воно було краще в всіх роботах. Село Очеретне увінчене невтомною працею його родин. Вони споконвіку сіяли хліб, збирали його, народжували дітей, вимолювали у Всевишнього добру долю для них, переживали різні дні, радісні і скрутні, а оскільки Очеретне географічно рівновіддалене і від райцентру, і від області, то останніх було більше. Навіть газ до цих днів до Очеретного не проведено. Та люди не нарікають, живуть за Божими заповітами. Я народилася, живу і працюю в селі Очеретне. Це моє рідне село. Воно мені до болю рідне. Моє село, мій дивосвіт, моя колисочка подій. Тут все-все відбувалося в моєму житті, самі значимі події, саме в цьому селі. І мені, я дуже рада, і мені дуже приємно, що сьогодні відбувається таке дійство, що силою громади і з Божою допомогою ми змогли відремонтувати храм, ми змогли побудувати хресну дорогу. Бог нам допоміг запросити стільки гостей. Бог послав нам сьогодні таку чудову погоду, так яскраво світить сонечко, так радіє душа в кожного з нас. Що і хочеться вірити, що не вмре село, не загине. У нас є підтримка, є молоде покоління, яке підхоплює наші ідеї, яке втілює їх життя. Я хочу сьогодні сказати теплі слова на адресу свого педагогічного колективу. В нас маленька школа, але ми дружні, ми разом долаємо всі труднощі, ми хочемо дійсно вкласти в душі дітей оте добре, вічне, навчити їх бути комунікабельними в цьому світі. І хочемо разом з тим, щоб вони не забули історії, традицій і звичаїв нашого рідного краю. Адже він такий багатий звичаями і традиціями, і своєю історією. Про село і його жителів написано книгу, автором якої є 86-річний Євген Швидкий. Довго я працював над тим, то, вважайте, що майже творче життя
щоб зібрати ті вже призабуті такі факти. Багато людей перепитав і збирав. І через те та написав цю книгу. Таку книжку. Наше село називалося Свинюхи. Князі Збаражські тут дуже довго тримали, свиноферму. На тих болотах випасали їх, там на горбочку вона була, і тут поселилися свинюхи, які доглядали за тими свиньми. Хоч то, вроді, така, ну, не така вже величезна подія. Нічого, це історія. Але то історія. І я не стидаюся того, що нас, наше село дало дуже багато вчених людей. То це, слухайте, а потім, як прийшла радянська влада, їм вже то не сподобалося. Тут ріс очерет, на великий очерет ріс. І перейменували село на Очеретне. Князі Збаражські навіть торгували свининою за кордон в Європу. Як казали древні, не вартий той народ майбутнього, який не знає свого минулого. В селі пам'ятають пастирів, які своєю чистотою навертали людей до Бога. Серед них отець Сергій Нарушевич. У нас дуже намолений храм, в нас священник, якому ми присвятили оцей музей, прослужив на нашій парафії 64 роки. Пам'ять про нього живе в наших серцях, він нас навчив людяності. І оця, ці такі риси характеру, які він прививав людям свого часу, вони передаються з покоління в покоління. І ми, і наші діти, і наші внуки з вдячністю згадуємо про нього. І хочемо, щоб ця вдячність, ну, була якось реалізована. І тому ми вирішили в оцій хатині, де він проживав деякий час своєю сім'єю, зробити музей-садибу. Люди відгукнулися на наше прохання, на наш такий заклик, багато праці вклали. І педагогічний колектив Очеретненський, ЗОШ, перших-других ступенів, жителі села, церковна громада, сільська рада, працівники сільської ради, зокрема, наш сільський голова Віталій Васильович Городицький. Ну і належну дяку і шану я хочу сьогодні віддати вчителю історії, моєму молодому педагогові, якого я вважаю своїм такою людиною, яка підхопила мою ідею. Це Прицюк Тетяна Васильівна. Вона молода, вона ініціативна, вона хоче от творити добро, робити щось таке корисне, цікаве, щоб увіковічнити пам'ять про наше село і щоб зберегти все це цікаве для наших дітей, для нашого майбутнього покоління. Мені дуже приємно, що і батьки, і дітки з такою любов'ю, турботою, і всі жителі нашого села відвідують наш музей і, звичайно, відгукуються на пропозиції про допомогу. Досить цікаво є те, як дітки і приходять на екскурсії сюди, ми уроки тут проводимо, розглядаємо матеріали і, звичайно, долучаємося до цієї справи. Ви дивитесь програму «Сільський календар». Село Очеретне дуже красиве. Хати ледве видніються поміж садів. Тому всі, хто тут живе і ті, хто тут народився, і де б не був, яким комфортом сучасного міста не був розбещений, йдуть і їдуть сюди на свята, на вихідні до батьків. Тут немає нудьги, не потрібної метушні міста, тут немає місця для неробства, ледарства і споживацтва, бо це ж село. Сьогодні в нас велике свято, тому ми святкуємо, зібралися в церкві, дуже багато людей, дуже любимо церкву, приходимо, відвідуємо, щиро молимося. Я сьогодні приїхала на праздник до мами. Дуже тут гарно, дуже мило, дуже такі люди веселі, дуже гарна церква тут. Я хочу, щоб ще жили мої батьки довго і довго, щоб ми приїжджали сюди, щоб було гарно і приємно, і щоб мама радувалася завжди нами, що ми приїжджаємо до них в село на праздник.
Хресна дорога, ну такий шлях, він довгий трошечки. Шлях чому довгий? Тому що ще покійний староста Королюк в нас, Ігор Іович такий був. Ми готувалися до сторіччя храму. От, у нас тут ну, багато було, як то кажуть, роботи, дуже багато по тій роботі. От, і як вже відсвяткували, книга вийшла про храми Тернопільщини. Там є два таких, коло двох храмів, хресні дороги. І Ігор Йович подивився, каже, треба коло нашого храму, щоб була хресна дорога. Бо тут в нас таке було пустири, можна сказати, дерево таке всяке росло, і завжди там підкошувалося. От. То його було ну, хотіння того всього. І так воно склалося, що так швидко дуже він помер. Дуже енергійний, хороший був староста. Його і любили, і поважали. Він такий був, що він ніколи не спізнився ні на службу, ні на все. Так рішили тут, що в честь його, то, що він хотів, щоб вона була. Як нам не тяжко було з фінансами, що воно бо що маленька парафія, самі бачите, більше приїжджі, ну, якби ви були місцеві, ви знали, більше приїжджих людей, ніж своїх. От. І потихеньку почали то все минулого року вичухрувати те все дерево, от, робити основи, позаливали основи, дали витримку. Тут багато, оця от 11-та стація, тут майже на мій ріст насипано землі. З теплотою та вдячністю говорять парафіяни про отця Віталія Дікальчука. Саме отець Віталій з перших днів на цій парафії своїм ревним служінням, щирими проповідями заслужив любов і повагу у вірян. І ще одна цікава подія відбулася того дня. Галині Кононівні Медвідь, вчительці місцевої школи, виповнилося 70 років. Присутні радо привітали її з ювілеєм. А це наша ювілярка. Сьогодні в такий сонячний, яскравий, чудовий день вона святкує свій ювілей. Ми хочемо їй побажати міцного здоров'я, адже саме здоров'я – це найбільше багатство, бо коли є здоров'я, то є удача, є щастя, є благополуччя і є все. Ми пропрацювали з нею багато-багато років в школі. Вона мій класний керівник, вона наша наставниця, вона завжди вміла нас зорганізувати. Нам завжди з нею було дуже комфортно, вона товариська, вона чуйна, вона добра, ми її дуже всі любимо і хочемо її побажати всіх земних благ. Хай матінка Божа просить заступництва у свого Сина Божого, хай Господь їй посилає всі ласки, хай в її домі завжди панує добро, мир і спокій, і хай все-все у неї буде добре. Ми вас дуже любимо, Галина Кононівна. То ви народилися в такий гарний, ви щаслива? Ну, я знаю, щаслива, поки живу ще. Поки я ще живу, то я щаслива. А як вже, не буду ходити, могти чи робити, то тоді вже таке. Щастя не буде. А дітей, внуків скільки вже? Дітей, двоє дітей в мене, два хлопці, а внуків чотири. То щасливо. Так, то щасливо. Щасливо, так. Здоров'я, щастя і довгих літ, щоб ви жили у мирі, у колі рідної сім'ї. І хай пісні веселі й щирі вам заспівають солов'ї. 70 років уже прийшло, як Богом вам життя дано, а життя як довга нива, коли сонце, коли злива, тернистий шлях прийшли ви гідно, добра поклі роздавали всім, а ми зберем його сьогодні плідно, сторицею повернемо у ваш дім. За звичаєм, після всіх урочин люди сідають за святковий стіл. І тут постаралася добра господиня Марія Прицюк, яка вміє смачно готувати. Храмовий праздник – це для мене
особливе хвилювання, тому що після служби завжди в нас проходить обід для священників, для всіх прихожан, які приходять до нас на свято, і ми після того їх пригощаємо тут своїми смаколиками, своїми все те, що ми приготували. І ми дуже завжди раді всім прихожанам, всім людям, які приходять з сусідніх селів. В нас завжди, ви бачите, дуже багато людей, і ми всіх їх запрошуємо до себе на цей святковий стіл. Програму «Сільський календар». У неділю на Тернопільщині в селі Калагарівці Гусятинського району відбулося багатолюдне фестивальне дійство, організоване компанією «Мрія Агрохолдинг». На фестиваль, приурочений бжолярським кооперативом, з'їхалися гості не лише із сіл і міст Тернопільщини, а й із Хмельниччини та інших областей. Цього разу зібралися на родинний медовий фестиваль «Свято файних мрій». Кожен, хто побував тут, міг обрати для себе цікаву розвагу. На березі Збруча розташувався ярмарок меду. Було безкоштовне частування, майстер-класи, конкурси, дегустації, спів біля ватрій, багато-багато іншого. Навіть для найменших підготували цікаві забави, безкоштовні атракціони, конкурси, анімацію, а також різноманітні смаколики. Дані заходи покликані для того, щоб здружувати наших людей, наших бойовиків, показувати багатий колорит українського народу, української нації. В минулому році ми показували ягідний напрямок, в цьому році ми показуємо пасічний напрямок. Це ті напрямки, в яких «Агрохолдинг Мрія» допомагає розвивати кооперацію, кооперативний рух. Мені дуже приємно, що кооператори радо відгукнулися пасічні на проведення даного заходу і виступили в певній мірі двигуном його проведення на цій території. Зранку відбувся великий семінар для пасічників, в якому брали участь представники Полтавської області, Миколаївської області, Івано-Франківської. І це все відбувалося для наших людей, для наших пасічників, які проживають на цій території. Численні гості, а їх було не одна сотня, розташувалися хто за столиками з частуванням, хто на лавках з пресованої соломи. Ми з Хмельниччини, Сатанова, ми дуже раді керівникам агрохолдингу, що організували для Тернопільщини, для Хмельниччини, для людей таке свято. Дякуємо вам. Слава Україні! Відколи я вже прожила тут, я ще такого не бачила. Та й дуже файно, що всі ще посходили, одне на друге подивилося. Вирощуємо бджоли, бджоли приносять нам мід. Мід є в такій місцевості, де немає ні транспорту, нічого, чисто екологічний. Я бажаю всім людям України вживати мід, бджолопродукти. Агрохолдинг «Мрія», вони дбають про бджоли, про сільське господарство. Ну, я думаю, це добре є для держави і для наших людей, українців. Стільниковий мед, мед липовий, мед гречаний, мед травневий, мед різнотрав'я, забрус, напої з меду і з трави, і з ягід. Це все ваше? Так, моя продукція. У мене пасіка є. Все екологічна продукція. Корисна. Напитки для настрою, для здоров'я. Я приїхала з Городоцького району з дітьми на свято. Багато всього цікавого, гарного для дітей. Є на що подивитися, ну, задоволені. Я побачив тут багато всього цікавого і задоволений. Мама тут купила мені мед.
Ми приїхали на це свято з Гусятина. Ми народний аматорський колектив «Обрій», зараз будемо виступати. Дуже гарна, тепла атмосфера, багато дуже людей поприїжджало з цієї округи, і нам то дуже подобається. Щороку компанія спрямовує понад 20 мільйонів гривень на благодійну допомогу, підтримку і розвиток сіл, на території яких працює. Фінансова, консультаційна допомога в створенні і розвитку кооперативів – якраз та дієва підтримка, яку надає і допомагає селянам мрія вести свій бізнес, достойно заробляти, створювати робочі місця. Кооперативи, яким сприяє агрохолдинг «Мрія», створюють надійну основу для розвитку всієї країни. Минулого року «Мрія» розпочала програму підтримки бджолярських кооперативів. Виготовлено першу в країні інтерактивну карту медоносів, де відображено всі площі медоносних культур, які вирощує компанія, і де бджолярі можуть розташувати свої вулики. Компанія вже виділила на підтримку пасічників понад 700 тисяч гривень. Голові кооперативу «Подільський бджоляр» з Хмельниччини Володимиру Петльованому Саймон Чернявський вручив сертифікат на 94 тисячі гривень для придбання модульного пасічного причепа. Я хочу подякувати не тільки від членів свого кооперативу «Агрохолдингу «Мрія», але й від всіх пасічників Хмельниччини, бо дійсно «Агрохолдинг «Мрія» є нашим таким надійним, ну як би сказати, і такою опорою, яка йде нам на зустріч, багато нам в чому допомагає. І ну, не буде так сказано, що це єдиний агрохолдинг, з яким ми можемо, ну немає в нас ніяких проблем, з яким ми можемо справді домовитися. От у нас великі проблеми з протравленням, з усім, ну з агрохолдингом «Мрія» нам такого не було. Ми дякуємо вам, бажаємо вам всього найкращого, успіхів. На сьогоднішній день вже працює активно 27 кооперативів, в которых работают больше 1000 человек. Эти все кооперативы основаны нашими пайщиками. И мы с каждым кооперативом работаем индивидуально, помогаем и технически, и юридически, и даем технические консультации и, естественно, финансовую поддержку. Ви дивилися програму «Сільський календар». Партнери програми – товариство «Гросем». Ми розмовляємо мовою рослини. «Мрія Агрохолдинг». Зрощуємо успіх. «Бучач Агрохлібпром». Насіння з «Бучача» – гарантія вашого врожаю. Я з вами прощаюся, шановні телеглядачі. Гарної ж вам погоди і щедрого врожаю. А ще задоволення від своєї праці. На все добре. До наступної зустрічі в програмі «Сільський календар». А зустрінемося обов'язково. Партнери програми – товариство з обмеженою відповідальністю «Агросем». Передові технології в гармонії з природою. Агрохолдинг «Мрія». Зрощуємо успіх. Товариство з обмеженою відповідальністю «Бучач Агрохлібпром». Насіння з «Бучача» – гарантія вашого урожаю.